Зі зброєю на риболовлю на Канівщині серед ночі впіймали ймовірних браконьєрів. Про це повідомляють у прес-службі Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства. Інцидент трапився напередодні неподалік села Межиріч. Там під час рейду єгері помітили автівку і трьох чоловіків у камуфляжі. Ті рушили у напрямку Черкас. Зупинити автомобіль правоохоронцям вдалося уже в Черкаському районі. Усередині виявили рибацьку сітку та заряджений карабін із глушником. Тоді як дозвіл на зброю був прострочений. Є. Вон під ногами. Є. Ти чуєш із машини? Від машини отошли, ребята. Нічого немає, зброї немає, так? Ні, зброї. То що ж ви тоді розкажете? Я власник зброї, що не можу перевозити її. Документи, будь ласка.